партизанський рух чи чергова провокація? Що ховається за ДРГ у Брянській області? Двоє загиблих, дев'ятеро, можливо, під завалами. Росіяни поцілили у Запорізьку багатоповерхівку. Та 5 років за ґратами ВАКС вирішив посадити екс-директора МАУ і аеропорту Бориспіль. Головні новини 2 березня за мить в ефірі 33 каналу у студії Наталка Вахамент. Черговий російський терористичний акт. У ніч на 2 березня окупанти обстріляли житловий будинок у Запоріжжі. Попередньо із ЗРК С-300. Зруйновано 3 із 5 поверхів. Рятувальники евакуювали 20 осіб, а серед них вагітну жінку. Наразі відомо про 2 загиблих, 11 травмованих, ще 9 вважають зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Офіс генпрокурора розпочав досудове розслідування за порушення законів та звичаїв війни. Українська ДРГ взяла у заручники 100 осіб. Такими заголовками майоріли російські ЗМІ. Пропагандисти поширювали фейкову інформацію, начебто наші диверсійно-розвідувальні групи зайшли у Брянську область Російської Федерації. Щоправда, версії подій постійно змінювалися. Спочатку Росмедіа писали про обстріл шкільного автобуса і смерть від обстрілу дівчинки. Потім виправилися, дитина жива, яка ще й згодом стала хлопчиком. І ніякого буса не було, бо школярі на дистанційці. А далі у мережі з'явилося відео з чоловіками, які назвалися представниками національного спротиву і закликали росіян повстати проти Путіна. Усі деталі цієї історії у сюжеті Юлії Васильєвої. Із самого ранку Росмедіа приголомшують новинами. Українські ДРГ зайшли у Брянську область. Гранатометами, з автоматами, з листянками, дом з агрокомістю, стріляли у жінку. Чого тільки не сплітали росіяни. Одна із версій – українські диверсанти обстріляли шкільний автобус. І понеслося. Від кульового поранення загинув водій – травмована дівчинка. Потім виявилося, що дитина жива, а згодом, що постраждала не дівчинка, а хлопчик. І він взагалі не постраждав. Українські диверсанти проникли в Климовський район і обстріляли машину. Как сообщает губернатор Александр Богомаз, 1 человек погиб, ранение получил 10-летний ребенок, он госпитализирован. Вооруженные силы России сейчас делают все необходимое для ликвидации диверсионной группы. Также, по словам главы региона, радикалы с помощью беспилотника атаковали жилой дом. Он загорелся. На месте работают оперативные службы. Далее больше. Диверсанты взяли у заручники чи не все село. Спочатку пропагандистські ЗМІ писали, що 50 осіб. Згодом їх кількість зросла вдвічі. Десь серед них і був місцевий фельдшер, який, як виявилося, весь час був удома. Самі вигадали, самі ж все і спростували. Щодо так званої брянської історії, яка відбувається у, перш за все, так званих засобах масової інформації Російської Федерації. Питання в одному. А чи не є основною версією те, що це зеки-вагнерівці втікли з тренувального табору і наводять, як у них там кажуть, шухер по місцевих селах? Це перше. І по-друге, питання не риторичне. Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша, може ходити на завдання? За декілька тижнів до цього Генштаб попереджав про підготовку росіянами якихось провокацій на кордоні з Чернігівською областю, яка й межує з Брянською. На цю подію відреагував радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Ми цього не робили. По-перше, українські військові не вбивають мирне населення. По-друге, логіки у захопленні якогось села немає. Класична Росія. Вона завжди йде на провокацію, брехню, вона завжди створює інформаційні приводи. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити сьогодні, коли в нас повноцінна війна. Тому що немає жодних сенсів провокувати когось, хто вже з тобою воює. Це перше. Друге, Україна не атакує територію Росії, не відправляє туди ДРГ, не вбиває там людей, цивільних, особливо і таке інше. Україні це не потрібно. Це чергові намагання росіян створити інфопривід для виправдання своїх подальших дій, каже експерт з питань оборони та безпеки Сергій Шабовта. Росіяни не вперше вдаються до подібних практик. Спочатку готують якісь диверсії, звинувачують потрібну їм сторону, а потім ухвалюють необхідні для них політично-військові рішення. Аби якби це було приподнесено тільки як, скажімо, намагання чисто військових зробити таку акцію, це було б одно. Але ж потрібна значно більша база для обвинувачення України і так далі, щоб показати, що там цілий
фронт вже сформований, що це є направлено проти інтересів. Це зроблено сам для того, щоб підсилити ефект такої дезінформації. А по обіді з'явилися нові деталі. У соцмережах активно розповсюджують відео, на якому відповідальність за заворушення взяли чоловіки, які назвалися представниками російського добровольчого корпусу. От і свершилось. Російський добровольчий корпус перейшов державну границю Російської Федерації. Доказательства прямо за моєю спиною. Ми не воюємо з гражданськими, не вбиваємо безоружних. Имейте це в виду. Тепер прийшло время обычным гражданам России понять, що вони не раби. А ось військовий експерт Владислав Селезньов упізнав у партизанах своїх знайомих із Федерації, стверджує, все те, що говорять чоловіки на відео, правда. В Росії почалися перші громадянські повстання. Я кожного з них знаю особисто, і те, що коли вони заявляють, що вони не воюють з цивільним населенням, то відповідає дійсності. Весь світ має звернути увагу ще раз на наступну тезу. На території Російської Федерації де-факто розпочинається громадянська війна. Відреагував на всі ці події сам очільник Кремля. Як ас у справі назвав все це терактом. Видели, що це громадянська машина. Видели, що там сидять громадянські лиця і діти. Ніва, обикновенні. Открили вогонь по ним. Это насилие, настоящее преступление совершают как раз неонацисты, о которых я сейчас сказал, и их хозяева. Уверен, что и о сегодняшнем преступлении эти самые хозяева не вспомнят. Никто даже не обратит на это внимание. Но вновь повторю, ничего у них не получится. Мы их дожмем. Юлия Васильева, Давид Авершин, новини, 33 канал. Антикорупційний суд активізувався. Колишнього керівника міжнародного аеропорту Бориспіль та екс-очільника авіакомпанії Міжнародні авіалінії України Євгена Дихне засудили до 5 років позбавлення волі за зловживання службовим становищем. Це зробив, власне, ВАКС. Рішення сили ще не набуло, бо обвинувачено є право на апеляцію. А суть справи така, він як очільник литовища підписував попередні договори оренди, завдяки яким орендарі незаконно користувалися приміщеннями. Укладати такі контракти права він не мав, бо це компетенція фонду держмайна. Рухнулася справа Андрія Коболєва, йому апеляційна палата ВАКСу призначила таки розмір застави 229 мільйонів гривень. Перша інстанція чомусь не побачила причину застосування запобіжного заходу. Подібна доля може чекати і на Андрія Пивоварського, екс-міністра інфраструктури. Чи то вже і та весна, коли саджатимуть, поговоримо із Сергієм Миткаликом, з головою правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Що ж, розпочнімо із того, що все-таки от ВАКС дійшов до якогось поки що такого більш-менш логічного рішення і вже справжнього, по суті, так би мовити, щодо ось екс-директора і Борисполя аеропорту, і щодо, і раніше він ще й керував, пізніше, точніше, він керував міжнародними авіалініями України. Як оцінюєте взагалі ось цю справу? Зрозуміло, що може бути ще апеляція, але там ще на одного чоловіка теж може чекати щось подібне. І дуже такі суперечливі думки лунають, що, мовляв, одні за те, що добре, що вони знайшли таке покарання, бо насправді порушили законодавство, і держава втратила від того 15 мільйонів чи інші якісь гроші. А інші кажуть, що це кристально чисті люди, яких просто за їхню роботу, за зараз і те, що вони хотіли врятувати литовище, наприклад, просто хочуть покарати, а такого робити не можна. Ваша позиція? Я насправді вболіваю за роботу НАБУ і САП і ВАКС. Був активним прихильником і залишаюся створення антикорупційної вертикалі, бо на мій погляд, поки не нас не відбудеться дотримання, невідворотність покаранням в нашому суспільстві, буде постійно запит на справедливість. Тому, власне, робота антикорупційних органах і посадка корупціонерів – це важлива історія для суспільства про задоволення запиту на справедливість. Але ці справи пов'язані з Пивоварським, пов'язані з Дихне, Андрієм Коболєвим, хоча давайте поговоримо окремо про Пивоварського і Дихне, вони насправді говорять з точки зору управлінських рішень. Тобто їх зачисляють до числа, так би мовити, реформаторів, і вони хотіли насправді не з тих людей, які
зацікавлені в створенні якихось корупційних речей, бо насправді, ну, на жаль, про захист я їхній бік нічого не скажу, але можу запевнити, що їх відносять до числа реформаторів. І, власне, ці люди були готові переходити з хороших приватних менеджерських посад до державного управління, де зарплати значно менше, і робити реформи. Але ми бачимо, що антикорупційні органи пред'явили їм у розкраданні державних коштів, але ці такі рішення говорять про саме управлінський аспект. Ну, давайте, дихне, уже є справді рішення суду. Це означає, що є НАБУ, детективи, слідство, яке встановило склад злочину, і є суд, який об'єктивно підтвердив цей склад злочину. І складно зараз це оскаржувати. Подивимося на апеляцію. Сторона захисту могла пред'явити всі обставини. Але об'єктивно, якщо говорити в загальному, ці рішення відбувають бажання у реформаторів, які готові жертвувати своїми зарплатами, роботою в приватній сфері, іти до державних органів. І це найбільша, насправді, сумна історія оцих двох рішень. Так, тому що ми знаємо, що досі тягнуться справи з Микитасем, з Онищенком, які зовсім в іншому, насправді, замішані. І там справи такі і на суми значно більші, але рішення поки що зовсім не маємо. Щодо Коболєва, давайте ще це теж, бо це якраз зараз у новинних стрічках новин з'являється, тому що вже в апеляції все ж таки йому призначили розмір застави, це 229 мільйонів гривень. Ну, непогана така застава, розмір її, так? З вашої точки зору, тут от з цими преміями, які були нараховані, які він міг так само розділити між своїми співробітниками, але не захотів скористатися цим правом. І наскільки ви бачите, що буде далі розвиватися оця справа, якщо вже апеляція все ж таки скасувала рішення своїх колег з першої інстанції, які взагалі не бачили причин, ну, що, мовляв, Коболєв може кудись там зникнути, що потрібно в нього брати заставу? Є знову ж таки рішення суду, яку вже цю заставу визначено. Ну, не треба вже відносити Андрія Коболєва до числа корупціонерів, до рішення, бо зараз це поки що запобіжний захід. І вирішило слідство, що Коболєв був на місці, застосувати цю заставу і подати. Але справа, якщо розглядати самі деталі справи, Коболєва трішки відрізняється. Теж, як ми знаємо, Коболєва належить до числа реформаторів. Саме завдяки йому було застосовано і стягнено з «Газпрому» рекордну суму у десятки мільярдів гривень на користь українського бюджету по справі «Газпрому». І об'єктивно, ну, людина, яка робить ці таку роботу, заслуговує на премію. Хоча, знов-таки, чи була доцільна премія в 10 мільйонів гривень, бо давайте порівняємо навіть з доходами найбільших менеджерів банків інших країн, вони насправді будуть в рази менше, ніж премія Коболєва. І знов-таки, це суспільний такий дискус, який відбувається, чи варто очільнику, який відсудив з «Газпрому» мільярди для українського бюджету, нараховувати таку премію, чи не варто. Але ми маємо правову площину. А правова площина говорить, що є певні обмеження, ліміти, є постанова, яка обмежує кількість, можливість нараховування преміям, і цю межу очільник Коболєва перевищив. І відповідно він повинен нести за це відповідальність. Як це буде в результаті, давайте подивимося знов таки на рішення Вищого антикорупційного суду. Справу, якщо буде доведено до логічного завершення і будуть передано в суд, уже суд має поставити цю крапку. Ну і ще в нас одна справа вже з депутатом, теж вона знову новими фарбами заграла вже. Так, зараз перше позаминулого тижня таки. Це той, що тихенько хотів в ліс піти, коли пропонував хабар для поліцейських. А тепер ситуація розвинулася таким чином, що він уклав угоду із слідством і заплатить штраф. 68, здається, тисяч гривень пропонував. Він насправді поліцейським значно більше.
З вашої точки зору, знову ж таки, як розглядати ось цю ситуацію, коли народний депутат дозволяє собі подібні речі щодо поліції, це все фіксується, а потім він укладає угоду зі слідством і може йти далі робити все, що він захоче? То якою мала би бути і моральна, і політична відповідальність, якщо вже ми бачимо, що тут немає, крім грошової, якоїсь іншої, так? Якою вона мала би бути? От Потрухіну це хороший кейс саме роботи антикорупційних органів. І насправді, з точки зору антикорупційних органів, вони зробили максимально можливе, що можна зробити в цій справі. Ми далі обмежені, і правоохоронні органи обмежені законом до цих штрафів. Бо насправді кодекс доволі вже там старий і має невеликі такі штрафи. Але Потрухіну ключове. По-перше, його визнано винним. По-друге, він автоматично вноситься в реєстр корупціонерів. По-третє, він добровільно погодився і зараз фракція буде голосувати за виключення з його народного депутата, з Верховної Ради. По суті, він поніс не тільки там корупційну відповідальність, а ще й політичну. Він перестав бути народним депутатом. І це хороший приклад для інших депутатів, щоб при схожих ситуаціях не пропонувати і не пробувати підкупити рядових поліцейських, пропонуючи шалені кошти. Ну і третій момент, наскільки мені відомо, Трухін зобов'язався перерахувати 6 мільйонів гривень до United24. Це якраз той же сума і розмір пропонованої суми 150 тисяч доларів, яку він пропонував поліцейський, віддасть на Збройні Сили. Тому мені видається, це хороше покарання. Те, що суд і є кримінальний кодекс, який, на жаль, визначає таку міру покарання як штраф, і вона максимально можлива 68 тисяч гривень, це вже питання до Верховної Ради, до зміни і перегляду усіх цих штрафів, які сьогодні закріплені в кримінальному кодексі. Але насправді це хороший кейс для інших депутатів діючої влади, що якщо ви будете пропонувати чи робити корупційні речі, ви за це будете покарані. І мені видається, тут і правоохоронні органи, і результат чудово спрацював. Як ви думаєте, чи спрацює це і в випадку тих депутатів, щодо яких так само є зараз низка проваджень в ВАКСі, щодо недостовірного декларування? І там є достатньо відомі, як Юрій Камельчук, так і Артур Герасимов, і ще є, так само і Шахов є в цьому переліку. Ну, ми поки що не бачимо, щоб вони якось визнали свої помилки і відреагували відповідно, як от був попередній кейс. Тут інша звісно, справа, але це теж порушення. Справді, електронне декларування показало свою ефективність, яке було впроваджено в 2015 році, і, в принципі, кейси, пов'язані з народними депутатами, незалежності від політичної фракції. Я нагадаю, що НАБУ і САП доганяло депутатів із «Слуги народу», із «Батьківщини», із ОПЗЖ, із «Європейської солідарності». Незалежності від політичної фракції НАБУ зберігає політичну незалежність і притягає до відповідальності тих депутатів, які брешуть свої декларації або отримують незаконні доходи з невідомих джерел. І тут цей момент працює до того моменту, поки декларування не було зупинене. На жаль, у зв'язку з воєнним станом минулому році декларування зупинилось. І відповідно, якщо ми не відновимо, а є законопроект про відновлення декларування, який подав Давид Арахамія сьогодні за стих на рівні Ради, саме він зможе проширювати і продовжувати цю роботу для правоохоронних органів. Якщо його не буде відновлено декларування, якщо законопроект не буде прийнятий, на жаль, ми таких кейсів не побачимо. І це дуже сумна історія, і це з цим не треба затягувати. Але ефект декларування ми вже бачимо помітні. Депутати несуть і притягуються до відповідальності. Більш того, я вам нагадаю, картата кофта Насірова – це ж якраз кейс. Сьогодні Насіров знаходиться в СІЗО. Він сидить завдяки правоохоронних органів. На жаль, українці мають коротку пам'ять, але більшість тих корупціонерів, які НАБУ доганяло в 16-му, там, 19-му роках,
Уже сьогодні успішні передані справи, дехто знаходиться під вартою. І я сподіваюся, що ця тенденція буде зберігатися. Єдине, не заважати роботі правоохоронцям, зберігати їхню незалежність і незалежність від політичної будь-якої влади. Ну і до слова, просто так сказати, це насправді дуже довготривалі процеси, і в середньому вони тривають, от, за підрахунками, це десь 500 днів на один розгляд. А найдовша от справа з тих, які вже розглянув безпосередньо сам ВАКС, тривала понад 1200 днів. Тому так, на все потрібен свій час, він працює лише 3,5 роки. Будемо сподіватися, що ці об'єми, ну, або нарощуватимуться, або навпаки зменшуватимуться, бо все ж таки корупціонерів буде менше. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що мали змогу із Сергієм Меткаликом, головою правління громадської організації «Антикорупційний штаб», обговорити найголовніші і найактуальніші і рішення, і провадження, які зараз є у Вищого антикорупційного суду. Китай намагається сидіти на двох стільцях. Мирний план КНР щодо завершення війни в Україні не підходить нам, зауважив експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Запропоновані умови на руку хіба Російській Федерації. У мережі шириться так звана мирна мапа Пекіна, і вона передбачає демілітаризацію усього лівобережжя, відведення ЗСУ по Дніпру на захід. А це ледь не пів країни і точно пів нашої столиці. Пристати на подібні умови, звісно, вистрілити собі у ногу. Схоже, спонукає до таких ідей Сі Цзіньпіна міцна дружба із Кремлем. Країна-агресорка – головний постачальник нафтопродуктів до Піднебесної. За останній рік їх імпорт зріс на 16%. У свою чергу, китайці діляться із Путіним чіпами. Те, що кажуть китайці, що у них є пропозиція, яка має влаштувати, це має бути компромісом для обох сторін, і Російської Федерації в тому числі. І, власне, цим компромісом ми розуміємо, що може бути. Це буде відмова від певних територій, це по-перше. По-друге, я не знаю, наскільки це автентично, в китайських медіа, і я маю соціальних медіа, була розповсюджена така мапа України, і фактично ліва частина України по Дніпру була написана як демілітаризована зона. Тобто там, згідно з китайськими планами, не має бути наших збройних сил, не має бути будь-якого озброєння, яке би, на думку наших північних варварів, скажімо так, становило би їм загрозу. І зрозуміло, що це є, ми бачили в історії не один приклад, коли на такі поступки йшли інші держави, і вони втрачали свій суверенітет. Якщо ми кажемо про ті пункти, які 100% для нас підходять, то безумовно, для мене це єдиний пункт, це не застосування ядерної зброї. Обмін полоненими, безумовно. Тобто це та річ, яку я вважаю, що є сенс розмовляти з росіянами будь-коли. Ще один ворожий агент СБУ повідомила про держзраду екс-керівнику поліції Вінниччини Антону Шевцову. Той розробив для ФСБ план диверсії в Україні та зливав дані про правоохоронців. Сам чоловік ще із 2016-го перебуває у тимчасово окупованому Севастополі. До того ж, набув російське громадянство. За даними слідства, він за власної ініціативи допомагав загарбникам. Встановлено, що саме Шевцов після повномасштабного вторгнення особисто розробив для ФСБ так званий план щодо проведення диверсійної роботи на території України. Куратором цього проєкту було призначено співробітника 5-ї служби ФСБ Косенка. Цей документ передбачав проведення агресором серії вибухів на об'єктах цивільної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. Крім того, Шевцов із залученням відомого прокремлівського пропагандиста розробив медіапроєкт із псевдопошуку українських військовополонених. У такий спосіб ворог хотів створити передумови для вербування родичів українських захисників, а також дискредитації політичної та військової влади нашої держави. Крім того, ворожий агент надав своїм кураторам з ФСБ інформацію про колишніх українських правоохоронців, яких пропонував залучити до розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі співробітники СБУ поетапно задокументували злочини Шевцова і встановили коло осіб, залучених ним до протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили російському агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Вантажний потяг зійшов із Раяку ввечері середи у Борисполі. На Київщині поїзд вилетів із залізничного полотна. Причин поки що офіційно не оприлюднили. Патрульні планували перекрити переїзд для автомобілістів до ранку. А втім, вже за годину локомотив із вагонами поставили на місце і відновили транспортний рух. Про це повідомив мер міста Володимир Борисенко у своєму телеграм-каналі. Патрульній поліції було забезпечено охорону місця події та повідомлено відповідні служби. Через деякий час прибули працівники залізничної служби та злагодженими своїми діями все відремонтували і рух продовжився. На даний час 5 хвилин, 10, і рух буде нормалізовано, транспортні засоби можуть продовжувати рух. Пасажирів немає, все добре. Кривоїльські ескобари під вартою. Нещодавно у Кривому Розі накрили наркокартель «Двадцятківський». Вони постачали дурман по всій Україні. Масштабне виробництво налагодили троє містян, створили три злочинні організації та шість груп. І щомісяця виготовляли до 40 кілограмів психотропів. Та 27 лютого поліцейські провели гучну масову облаву і затримали 37 членів злочинного групування. Але й на цьому справа не закінчилася. Пізніше правоохоронці взяли під варту ще 10 учасників. Усім повідомили про підозру. Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання. До прикладу, вони через розгалужену кур'єрську мережу реалізовували продукцію великими та роздрібними партіями шляхом так званих закладок і методом з рук у руки. Кошту від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів США прибутку щомісяця, лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти так званий «Двадцятівський», які в свою чергу розподіляли їх між усіма задіяними в наркобізнесами особами. За результатами одночасних 200 обшуків вилучили чималу купу наркотиків, зброю, понад 17 мільйонів гривень готівки у різній валюті, 40 авто, старовинні книги та ікони тощо. Наразі 37 учасників злочинної спільноти затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Всі вже отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Стосовно шістьох лідерів злочинної спільноти вже обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи тривають. Брехти від небезпечної субкультури взялися поліцейські. Через масові затримання підлітків, які відносять себе до так званої ПВК «Раданко», дали кілька порад батькам. Найголовніше, ми звертаємося до батьків, аби батьки більше приділяли уваги своїм дітям, були друзями батьків і діти між собою, цікавилися, як вони проводять своє дозвілля, з ким вони його проводять, та підтримували їх у всьому. Найголовніше – це увага до дітей. Децентралізація 2023 – національний проєкт із переформатування органів місцевого самоврядування в Україні стартував ще 2014-го. І за цей час реформа стала однією із найуспішніших. Однак нині перед громадами постали нові виклики – відбудова зруйнованих територій і налагодження роботи місцевого самоврядування на них. Продовжить Катерина Шевчук. Децентралізація в умовах війни. Ще до початку повномасштабного вторгнення ця українська реформа отримала підтримку серед європейських партнерів та і самих місцевих владців. Зокрема, для українців створили більше як 20 програм ЄС, спрямованих на розвиток регіонів. В умовах війни підтримка донорських програм буде суттєвою. На жаль, ми маємо великий виклик і маємо багато зробити в цьому напрямку. До прикладу, на початку повномасштабного вторгнення 40% Харківщини захопили рашисти. Нині під окупантами лише 2%. Заступник начальника обласної військової адміністрації Євген Іванов каже, у мирний час реформа децентралізації в регіоні була ефективною. Однак у воєнний з нею виникли певні проблеми. Голови 26 громад продали душу рашистам. Там призначили тимчасових керівників. 26 обраних голів громад, вони, їх нема на робочих місцях, оцінку їх діяльності нададуть правоохоронні органи. І це великий-великий фронт роботи. І ще однією проблемою стало створення військових адміністрацій. Їх повноваження не завжди чітко прописані. Як новий етап децентралізації в нинішніх умовах, місцеві владці пропонують створити виконкоми обласних рад та префектури. Коли ми говоримо знову ж таки про розподілення повноважень, ми чітко розуміємо, що виконкоми мають обласний рад забирати на себе всю господарську частину. Префектури, напевно, мають здійснювати координацію правоохоронних органів і відслідковування законності дій територіальних громад.
Однак військові адміністрації – лише тимчасовий інструмент, переконані в агентстві ефективних рішень. Навіть в прифронтових регіонах та щойно звільнених необхідно на перше місце ставити місцеве самоврядування. Ворог вбиває місцеве самоврядування, ворог знищує місцеве самоврядування, ворог робить максимальну централізацію. Наш окупант і ворог, який мріє про знищення України, захоплюючи територію України, першим кроком, що робить, знищує будь-які зародки місцевого самоврядування. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Двоє загиблих, гучні вибухи, биті вікна. Ніч на 27 лютого для хмельничан, особливо для жителів мікрорайону Дубове, не стерти із пам'яті. ДСНСівці одразу після прильотів кинулися рятувати людей і гасити пожежі. А зі світанком до справи взялися комунальники, опитували місцевих про пошкодження, оперативно лагодили їх. Яка ситуація нині, розпитаємо заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам про те, от як вже місто впоралося із наслідками ворожої атаки нічної на понеділок, яка була. Чи полагодили, чи склили, чи, можливо, ось ці вікна затягували плівкою. Розкажіть нам. Ну, власне, варто розуміти, що той перший удар шахедами по місту Хмельницькому, на жаль, був смертельний для наших рятувальників, але якщо говорити про в цілому інфраструктуру житлову, міську, він був менш руйнівний, ніж той, який був перед тим, 18 лютого, також у мікрорайоні Дубово. Цього разу постраждали два будинки. У двох будинках було зруйновано 20 вікон на сходинкових майданчиках. Наразі вони вже відновлені. Також було пошкоджено 6 вікон в безпосередніх квартирах громадян. Частина з них, ті, які дерев'яні, вже відновлені комунальниками. По пластикових люди звернулися до Хмельницької міської ради з проханням надати допомогу. Місто надасть допомогу матеріальну, люди зможуть замінити ті вікна. Тобто, власне, той удар був менш руйнівний для житла. Але, власне, перед тим був удар 18-го, ну, там роботи набагато і набагато більше. І до цього часу не всі квартири в теплі і повністю відновлені. Протягом двох днів, тоді 19-20, ми засклили понад 350 вікон, люди вже з теплом, але десь близько 700 вікон постраждали металопластикових, і їх ще всі не замінили, ну, власне, їх дуже мало замінили, адже сама процедура виготовлення вікна займає час. Дуже добре, що маємо співпрацю з міжнародною організацією МЕДЕР. Вони, власне, зголосилися допомогти містянам з матеріальною допомогою, а саме встановленням нових вікон. І як після 31 грудня, так і після 18 лютого взялися обміряти. Ті вікна, між іншим, які мірили 31 грудня, людям вже встановили. Інколи навіть це ті ж самі люди, які постраждали зараз. Тоді вибухи були також дещо менші, ніж меншої сили, ніж 18-го. І постраждали менше вікон, грубо кажучи, у людей. Тоді було зіпсоване одне вікно, а цього разу зіпсовано 4 вікна. То те вікно, яке було зіпсоване 31 грудня, вже поставили, а інші зараз вже заміряні і в роботі. Більшість людей, які звернулися до Хмельницької міської ради, ми сконтактували з Геомедер, і вони отримують безкоштовні вікна, я сподіваюся, вже до середини березня. Як бути от з такою дилемою? Бо ми розуміємо, що часто місця вже пристріляні або, ну, росіянами, зрозуміла річ. І як ви зараз якраз зауважили про те, що перший удар, другий, і часто це ті самі люди, яким доводиться змінювати вікна вже вкотре. Пам'ятаю, колись пан Олександр Семчишин, він казав про те, коли були перші прильоти такі біля приватного сектору, що чоловік один, наприклад, взагалі замурував вікно, бо він розумів, що там буде така постійна проблема. Тут ми теж розуміємо, може бути висока вірогідність того, що ті самі місця можуть бути обстріляні знову.
знову. Як вирішуєте між тим, де ставити безпосередньо знову ж таки нові пластикові вікна, а де склити, а де, можливо, навіть і плівкою чи ДСП залишати? Чи у вас немає таких із цим проблем? Ну, українці народ дуже оптимістичний, і чиновники українські також народ дуже оптимістичний. І, власне, ми не ставимо якийсь постійний захід поліетиленову плівку чи якусь фанеру. Такі заходи не передбачаються, і ми десь самі, десь допомогою також, повторюсь, геометер, встановлюємо зразу людям такі вікна, які мають бути пластикові. Ну і, власне, дуже часто, як показує досвід, якісні пластикові вікна витримують певні удари. Приклад тому Козацька 65/1, де після 31 грудня ми в січні замінили вікна на нові пластики по програмі співфінансування з мешканцями. Якщо дерев'яні вікна після удару 31 грудня вилетіли всі, абсолютно всі, то після удару 18 лютого, який був набагато потужніший, пластикові вікна в цьому будинку залишились всі цілі. І про програму співфінансування, як вона, знову ж таки, працює, бо ми теж розуміємо, що є багато будинків, в яких на сходових клітках все ще стоять ось такі дерев'яні, і старі, можливо, там вже і так не всі шиби були. І зараз, мабуть, теж люди, які вже зовсім не мають шиб, мабуть, зрозуміли, що потрібно все ж таки, якщо замінювати, то вже повністю і замінювати на пластикові. Як це зробити? Чи можна це зараз зробити? Яким чином допоможе міська рада? Чи це на плечі самих жителів покладено? Власне, та, з 17-го року діє програма співфінансування. Торік вона фінансувалася трішки гірше через зрозумілі для нас причини. На кінець року фінансування було більш-менш розблоковане, і навіть в кінці року ми кілька будинків замінили вікна. Після того, як були зруйновані вікна 31 грудня, на найбільше саме на Козацькій 65/1, було прийнято рішення, порадившись з міським головою, про те, що було би доцільно змінити суму співфінансування в кращу для людей сторону, тобто замість 80 місто 20 мешканців, 90 місто 10 мешканців, враховуючи, що люди постраждали. Ну і депутати Хмельницької міської ради підтримали цю пропозицію. Звичайно, і мешканці ту пропозицію підтримали і хутенько зібрали своїх 10%, тобто перший будинок по таких пільгових відсотках вже має свої вікна. Після другого значно сильнішого удару по тому ж мікрорайону 18 лютого набагато більше вже постраждало вікон в під'їзді, і наразі йдуть консультації між управляючою компанією, управлінням житлової політики і майна, мешканцями про те, чи є в людей бажання взяти участь в співфінансуванні. Вікна поки що закриті там поліетиленом, коли буде чітке розуміння, в які сторони люди рухаються, буде співфінансування, не буде. Ми вже приймемо рішення про те, чи склити їх далі, чи не склити. Ну, бо сенсу склити, а потім міняти ніякого немає. Ну, але попередньо є розуміння, що ще як мінімум на трьох будинках мікрорайону Дубово люди планують взяти участь у програмі співфінансування. Гроші в міському бюджеті на це є, передбачені, і, власне, всі потреби, які виникнуть, будуть закриті. Дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю нашим глядачам, що мали змогу поговорити про про вирішення ось цих наслідків, які завдають нам своїми ударами, ракетними і дронами росіяни по Хмельницькому. Говорили ми про це із Хмельницьким міським, із заступником Хмельницького міського голови, із Василем Новачком. 372-й день повномасштабної війни, а у Хмельницькому й досі лунає російська музика. В одному із закладів харчування у торговельному центрі звучала пісня російського гурту «Кіно». Той у місті над Богом виходить таки живий. І це не поодинокі випадки в Україні, про них варто повідомляти. Якщо громадяни не задоволені музичним репертуаром в закладі або навіть мовою спілкування персоналу, Офіс омбудсмана із питань державної мови прийме вашу заявку і відреагує на неї.
поскаржитися куди завгодно, починаючи від адміністрації закладу, до органів Держпродспоживслужби, до правоохоронних органів. Ну і, звичайно, можете звернутися і до нас. Ми знайдемо механізми, як відреагувати на ознаки порушення. Чи це буде музика, чи це буде спілкування недержавною під час обслуговування клієнтів, чи це порушення вимог до інформації про товари і послуги, там, скажімо, там, на телевізорі, там, на пресі, або, можливо, там, на продуктах харчування. Це все виявляється, і за цим є доволі серйозний контроль. Шкільні перерви на користь між заняттями учні Самчиківського ліцництва плетуть маскувальні сітки для військових. З початку повномасштабного вторгнення школярі так волонтерять. Вже відправили на позиції понад 80 камуфляжних виробів. Допомагають дітям і вчителі, односельці і вимушені переселенці. Юні волонтери кажуть, на створення однієї сітки витрачають по півгодини, а плетуть їх у кілька способів. Спочатку ми почали плести змійкою і доповняли вузликами пропущені квадратики, а пізніше почали плести зігзагами. Також люди самчиків приносять біле шмаття, футболки, простині білі і все. І наші, хто плете сітки, вони ріжуть і плетуть сітки такі. Власне, такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Побачимося вже завтра.